Радіоорганізації забезпечують частку пісень словесно-музичних творів державною мовою не менше 35% від загального звучання таких пісень. Тобто ми фактично вивели звідси форматні радіостанції, тому що якщо пісень нема, то зрозуміло, що ця норма тут не діє. Ми передбачили фактично перехідні моменти, коли мова йде про 25, 30 і 35%. 25-30% в контексті встановлення такої квоти для пісень української мови і передбачили відповідні санкції за невиконання цих норм, оскільки в контексті цього було найбільше дискусії. Тому, зважаючи на це, зважаючи на той підхід, який сповідує комітет в контексті захисту українського інформаційного простору, мені здається, що це може серйозно стимулювати і українську культуру, українську музику, українських виконавців, українських авторів, зрештою, і стимулювати якраз українську музичну індустрію і, відповідно, захищати український інформаційний простір. Думаю, станом на сьогодні вже ні в кого не виникає сумніву, що таку невелику, в 35% квоту, можна заповнити якісною українською музикою, причому мова йде лише про пісні, про словесно-музичний твір. Всі розмови, які були до того, що це ударить по блюзу, по інструментальній музиці, вони не мають під собою підґрунтя, оскільки чітко мова йде про радіостанції, які в основному транслюють пісенні твори. Плюс зібрана велика кількість підписів на підтримку цього законопроекту. Ну і, на мою думку, суспільство в очікуванні позитивного рішення від Верховної Ради України.